наші пілоти прибули в Румунію для опанування винищувачів F-16 та вже почали навчання. Як інформує медіа Дігі-24, про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. І після розмови з румунським візаві Анджелом Тилваром зазначається, що навчання проходить на авіабазі Борча. Поки що льотчикам розповідають про винищувача, тренувальні польоти мають початися в жовтні. Дігі-24 наголошує, що українці пілотуватимуть навчання F-16, надані Румунії Нідерландами. Це начебто має зняти занепокоєння через погрози Росії знищувати літаки НАТО, які полетять до України, зазначають ЗМІ.